Після квіткових гастролей у Львові та Чернівцях фіалки Прикарпаття повернулися до рідного Івано-Франківська, щоб привітати його з днем народження і святково заквітчати. 300 сортів фіалок і 50 сортів стрептокарпусів представлено на виставці у краєзнавчому музеї обласного центру. Разом з першими відвідувачами виставки милувалися чарівними витворами природи та селекціонерів і наші кореспонденти. Третій раз за неповних 2 роки аматорський клуб «Фіалки Прикарпаття» організовують виставку в краєзнавчому музеї обласного центру. Бачили чудові квіти чарівних галичанок також в інших містах України. Третю виставку ми проводимо тому, що було зацікавлення глядачів і тому, що є День міста, День матері, і щоб люди могли полюбуватися такою красою. Знала, що такий є клуб, бачила по телевізору, а недавно побачила от рекламу, що буде з 8 по 11 виставка фіалок. І сьогодні зразу, от тільки 10 по 10, я зразу прийшла подивитися, які фіалки. Важко знайти на землі щось прекрасніше за квітку. А фіалки особливо красиві своєю тендітністю і різноманітністю. 10-11 числа буде вікторини на 12 годину дня з призами. Що ми знаємо про фіалки? Запрошую мешканців і гостей нашого міста взяти участь у вікторині і прийти додому з приємним призом. Вшановуючи рідне місто і всіх матерів України, фіалки Прикарпаття дарують неповторні миті краси.